Партнер проекту – мережа гіпермаркетів «Нова лінія». Все для дому та саду. Цього разу «Ремонт Плюс» та Ірина Цимбаліст працюватимуть над інтер'єром кухні у стилі а-ля вінтаж. Ми також завітаємо на день народження журналу «Дім та інтер'єр», а фахівці ремонтних перетворень дадуть вам кілька корисних порад. Доброго ранку, з вами програма «Ремонт Плюс» і я Левко Давидюк. На вулиці прекрасна літня сонячна погода, але замість того, щоб відпочивати на березі моря, наша команда продовжує працювати над новими перетвореннями. І вже зараз ми познайомимося з героїною сьогоднішньої нашої програми. Доброго ранку. Привіт. Розкажіть, яке приміщення ви хочете, щоб ми переробили, і що в результаті очікуєте від цього перетворення? В першу чергу мені цікавить кухня. Там є зовсім ненужна кладовка, яку треба переділити. Вона займає дуже багато місця. Виходить, вона маленька, зжата така. І, звісно ж, стара мебель. Ніяк не можу поміняти. Плита. Ну, в общем, все таке, чесно сказати, як убоге. Хочеться зробити щось таке феєричне, але в видержаному стилі. Что-то ближе к классике, спокойные тона, вот этого мне очень хочется. Ну что ж, я думаю, что ваших побажань дійсно достатньо для нашего дизайнера, и он сделает такой интерьер, который в кінцевом результате вас задовольнит. А с вами мы тоді прощаемся и уже чекатимем в конце нашей программы. Жду с нетерпением. Дизайнерка вже склала план перетворення. Спершу розширюємо простір за рахунок непотрібної комори, а далі працюємо над інтер'єром, що поєднує в собі риси класики та вінтажу. Для виразності додамо трохи іспанських мотивів. Якщо на вашій кухні бракує місця, придивіться уважніше. Можливо, десь є непотрібна в господарстві комора. У нашому випадку така знайшлась. Отже, беремо до рук відбійний молоток «Протон» та позбуваємось від цього пережитку радянського дизайну. Інструмент оснащено потужним двигуном, а втім антивібраційна система зводить неприємні відчуття до мінімуму, тобто важка робота перетворюється на розвагу. Звісно, під час приготування їжі на кухні стає душно. Отже, про комфортне чаювання в зоні відпочинку, яку так ретельно проєктувала Ірина, говорити не доводиться. Вирішувати проблему «Ремонт Плюс» збирається за допомогою кліматичного обладнання від компанії «Сенсей». Наш кондиціонер підтримує оптимальний мікроклімат в автоматичному режимі, тому пульт майже не знадобиться. А розрахувати оптимальну потужність приладу та обрати правильне місце для монтажу нам допомогли найкращі фахівці. Отже, господиня оселі та її гості застраховані від протягів та застуд. Нагадаємо, що дизайнерка прагне відтворити на нашій кухні атмосферу іспанської домівки. Тож в якості декору для підлоги використовує керамічну плитку, стилізовану під натуральне дерево, без якого не обходиться жоден європейський інтер'єр. До того ж, таке покриття практичніше за ламінат. Кераміку легко мити та важко пошкодити. А контрастні кольори та оригінальний спосіб вкладання плитки ялинкою чітко розмежовують простір на дві зони для приготування їжі та відпочинку. Для оздоблення кухонної зони наша дизайнерка обрала традиційний для вінтажних інтер'єрів матеріал. Світла плитка була в моді у всі часи. А от зображення олив доречно підтримують етнічну тему нашого перетворення, адже стійко асоціюються із сонячною Іспанією. За неперевершений декор дякуємо компанії «Керама Мараци» та переходимо до наступного ремонтного етапу.
До нового вікна «Ремонт Плюс» висуває жорсткі вимоги, тож без допомоги справжніх фахівців з компанії «Олта» не обійтись. Наша героїня хотіла б скоротити витрати на опалення та кондиціонування приміщення. Як кажуть, буде зроблено. Німецька профільна система «Саламандер» та склопакет з ефектом енергозбереження забезпечить оселю теплом взимку та приємною прохолодою влітку. Уникнути дрібних поломок допоможе австрійська фурнітура «Месо», що розрахована на тривалий термін експлуатації. А оскільки зараз літо і господиня не збирається терпіти на власній кухні на докучливих комах, доповнюємо конструкцію москітною сіткою. Аби не допустити найменшої помилки, майстри компанії «Олта» провели ретельні заміри, виготовили потрібний нам варіант всього за 2 дні та подбали про якісне встановлення. Отже, ми з легким серцем продовжуємо перетворення. Досягти ефекту легкої старовини, що притаманна вінтажному стилю, можна за допомогою вінілових шпалер на флізеліновій основі. Характерну шероховатість полотна бажано доповнити доречним принтом. У нашому випадку легковажна клітинка гармонійно поєднується із зображенням столових приборів для чаювання в обідній зоні. Створити таку виразну композицію нашій Ірині допомогли віртуози декораторської справи, консультанти дому шпалер «Маестро». Зроблено чимало, а головного декоративного акценту бракує досі. Тому Ірина оздоблює зону відпочинку оригінальними фотошпалерами цілком в іспанському дусі. Виноградна лоза на фоні заходу сонця додасть до інтер'єру трохи експресії. А ефект старовини підкреслить вінтажні риси нового інтер'єру. До речі, фахівці компанії «Світ фотошпалер» запевняють – завдяки стійкості фарб та високій якості полотна, такий декор не перестане радувати око господарів і через кілька років. А от переваги монтажу стик в стик видно просто зараз. Не минуло й години, а ми вже маємо зображення бездоганної цілісності. Настав час подбати про функціональне наповнення кімнати. Тому Ірина доповнює інтер'єр комплектом кухонних меблів «Флоренція» в класичному стилі. Відтінок темного горіху створює виразні контрасти, але не порушує гармонію простору, адже відноситься до тієї ж палітри теплих та спокійних кольорів. Майстри салону «Табуретка.UA» продумали конструкцію меблів до найменших дрібниць. Велика секція для каструль оснащена довговічною системою «Метабокс», а карго для пляшок має зручні телескопічні направляючі. Аби не гаяти час та не вовтузитися з викруткою, використовуємо сучасний шурупокрут «Протон». Спеціальна система не дозволить закрутити шуруп занадто сильно, а у випадку помилки можна скористатись функцією «Реверс». Прилад має оптимальний центр ваги, тож наші майстри працюють швидко та без втоми. Як бачите, меблі підібрані бездоганно, і наша дизайнерка не прогадала. Місце для великої побутової техніки також передбачено. Дизайн простий та невимушений. Вітринки з напівпрозорого скла сатін надають інтер'єру легкості, а завершують композицію відкриті радіусні полички для декору та сувенірів з відпусток.
оздобленні віконної зони. Ірина використовує досить сміливий дизайнерський прийом суцільних контрастів. Втім, боятись таких рішень не варто, адже обрані відтінки належать до спорідненої колірної гами. Льняні штори шоколадного та бежевого тонів доповнює нейтральний тюль з виразною полотняною фактурою. А підхвати додають такій композиції аристократичності та вишуканості. Крім того, Ірині хотілося підкреслити, що господиня у селі веде здоровий спосіб життя, тож із вибором екологічно чистих та натуральних матеріалів нам допомогли консультанти салону «Ярема Штори», які знаються на бездоганному текстилі. Вінтажний стиль передбачає використання в інтер'єрі речей, як мінімум, з 30-річною історією. Але на сучасній кухні без новітніх технологій не обійтись. Тому з асортименту компанії «Союз» наша Іра обрала безшумну та ергономічну витяжку «Соло 1000» від «Елеюс». Пристрій оснащено потужним вентилятором, що вмить позбавить кімнату від диму, пари та неприємних запахів. Корпус витяжки вкрито спеціальною фарбою кольору слонової кістки та обрамлено дерев'яним декором в тон до наших меблів. Приготування їжі потребує яскравого світла, а прийом гостей повинен проходити в більш інтимній атмосфері. Саме тому над робочою зоною з'являються три вбудовані софіти на дерев'яній основі з мобільним. А щоб кожна вечеря набула атмосфери урочистого застілля, розміщуємо над зоною їдальні вишукану люстру Тіфані. Гра світла в різнокольорових скельцях сповнює простір особливим шармом. Втім, як і будь-який аксесуар від салону «Брілля». Зараз ми знаходимося на святкуванні дня народження журналу «Дом і інтер'єр», який відбувається в мистецькій галереї М17. Крім того, це святкування приурочене ще й до Дня архітектора. Отож, ми зараз разом з всіма відомими архітекторами та дизайнерами України будемо проводити цей незабутній вечір. Пішли з нами. Перш за все, вітаю вас з вашим 14-річчям, адже журнал все-таки доросліший. Я хотів би запитати, ви вважаєте, які ваші основні досягнення відбулися за останній рік? Ну, во-первых, конечно, за последний год у нас самые значимые события – это всегда наш конкурс «Интерьер года». Мы очень им гордимся, это наше детище. На этот конкурс, в этом конкурсе участвуют лучшие архитекторы страны. И, конечно, это одно из наших главных достижений. Ну, а потом, во вторую очередь, мы, конечно, гордимся номерами журналов, которые вышли за это время. Каждый из них выстрадан, и над каждым из них мы работали, не покладая рук. И, конечно, каждый номер для нас – это целая веха в жизни. Ну, а щоб все-таки ваш день народження, як правило, приурочений до Дня архітектора, і що б ви хотіли побажати нашим архітекторам? Знаете, у нас в стране почему-то некоторые люди находят, что быть успешным – это как-то вроде стыдно даже, или как-то неприлично. Вот. Я бы пожелала сделать это желание более открытым и не стесняться своего успеха и гордиться им. Як вам взагалі організація, цей захід? Дуже чудово, ну, якби так, як і всі інші заклади, які були до цього, там, бездоганно. Хочу вас привітати з вашим 14-літтям. Журнал стає доросліший. І скажіть, які
основні, скажімо так, досягнення ви вважаєте, найбільше досягнення вашого журналу за цей останній рік? Спасибо большое за поздравления, но хочу сразу сказать, во время церемонии награждения выяснилось, что сегодня одновременно четыре праздника. Первый, как сказала Марися Горобец, это День независимости Соединенных Штатов Америки. Второе, это День архитектуры. И только третьим она сказала День рождения дома интерьера. Ну а четвертым оказался День рождения нашего главного редактора Евгения Доценко. И вот все эти четыре праздника мы сегодня праздновали здесь, в галерее М-17, в замечательном месте, в центре Киева, который всегда радует нас и наших гостей. Ну, дійсно, в такій атмосфері, мабуть, приємно відсвяткувати день народження як і вашому редактору, так і загалом журналу, компанії таких талановитих архітекторів і дизайнерів України. І що б ви хотіли побажати з нагоди свята і Дня архітектора нашим творцям? Ви знаєте, мені би дуже хотілося пожелати нашим творцям хороших заказчиків. І мені би дуже хотілося, щоб наша країна, Україна, була сильною, енергічною, динамічною, щоб у нас були замечательні проекти, хороші заказчики, як можна більше багатих, успішних, сильних, реалізованих людей. Ну і я дякую знову ж таки вам, що ви сприяєте розвитку українського дизайну та архітектури і бажаю гарного вечора. Спасибо большое. Всього хорошого. Що ж, вітаю вас з минувшим Днем архітектора і загалом, як вам організація цього свята? Да, організація дуже файна цього свята, ще отлично, на вищому рівні, да. Дуже хороша, качественна мінеральна вода і інші напитки, да. Ну, так що, да. Якщо серйозніше говорити, загалом, на вашу думку, що дає архітектору, дизайнеру співпраця з такими журналами, як «Дом і інтер'єр»? Дуже багато такого позитива правильного дає. И развитие, это главное, мы развиваемся, идем дальше, как бы. И я бы хотел пожелать вот удачи журналу, развития, и чтобы почаще и нас обсуждали в этом журнале, и чтобы журнал этот, ну, обсуждали, все, чтобы про него говорили, обсуждали, и это дает ему жизнь, это будет давать ему жизнь на многие года. Вітаю вас з відкриттям представництва вашої фабрики в Україні. І загалом хотів запитати, як вам організація наших таких перформансів, призначених для архітекторів? Я хочу поблагодарити організаторів, які пригласили мене на це событие. Я не ожидав, що буде такий праздник для архітекторів. І дуже щасливий представити свою компанію в Україні і познайомитися з такими цікавими людьми. Ну і враховуючи, що недавно був День архітектора, що б ви хотіли побажати нашим архітекторам? Allora, devo dire che sono... что я тоже архитектор по образованию. Поэтому для меня это событие, это праздник в том числе и для меня. Я надеюсь, что кризис, который условно или неусловно существует сейчас в современном мире, мы сможем преодолеть совместно и все вместе сможем сделать действительно красивое произведение искусств и работы для украинского рынка. Дякую вам за интервью и бажаю гарного завершения этого чудового вечера. А ми знову не втомлюємося тішити наших дизайнерів бонусними матеріалами та елементами інтер'єру. І Іра зараз вкотре вже випробує свою долю, обравши бонусний матеріал для її перетворення у сьогоднішній програмі. Ну тож пробуй. Давай тільки перемішаємо. Можеш. Ваза для Квіті Вікторія. Ну, як на мене, тобі дійсно везе з бонусними матеріалами, адже я думаю, що вазу в кухні, ну, не буде проблем щодо її застосування. Тому давай подивимося, що там ще могло бути. Давай. Люстра Venezia Gold. Що для тебе краще, ваза чи люстра? 99. Ну, дивись, люстру ми вже вибрали. От. А ваза, я думаю, декор ніколи лишнім не буде.
Тому ми подивимося, що це таке, як вона виглядає. Ну, крім того, люстра не рахується, адже спочатку ти вибрала все-таки вазу. Тому пішли шукати, де вона знаходиться. Ходімо. Ну, класно, класно. Це фактура мого дитин, да, мрії мого дитинства. Я надіюсь, вони все ж таки колись здійсняться, і ти можеш сюди повторно приїхати і все-таки купити собі ці шпалери. І поклею собі їх в спальню і буду відчувати себе маленькою дівчинкою. Але зараз йдемо шукати вазу, де вона знаходиться. Можна я буду як Ленін на суботнику? Рожевий горшок. Ти все-таки не можеш від рожевого кольору, я бачу, відійти. Ваза Вікторія, ми прийшли. Це воно. Але дивись, тут вони є абсолютно різних видів. Угу. І моїм завданням буде вибрати та, яка буде максимально підходити до нашого інтер'єру. А може цю? Я думаю, цю берем. Ну, якщо ти вирішила, то мені залишається тільки взяти і занести на касу. Пішли. Від 30 до 100% компенсації витрат вашого ремонту. Призи зростають, а це робить покупки в новій лінії ще цікавішими. А цей предмет інтер'єру, який Іра витягнула в барабані в новій лінії, поки що заповнить нішу, де в подальшому буде знаходитися холодильник. Іра, ну вже навіть стіл засервірований, тобто висновок такий, що все стоїть на своїх місцях. І розкажи, в чому була ідея і яка концепція цього інтер'єру? Ну, взагалі, основною концепцією було у нас перепланування. Тобто ми максимально розширили нашу кухню. Тобто ми прибрали кладову і зробили велику простору кухню, яку візуально розділили на дві зони. Зона відпочинку, де ми знаходимося, і зона кухні. Що до стилю? Щодо стилю, побажанням була класика. Хотілося зробити щось таке спокійне, нейтральне, але в той же час якось освіжити. За рахунок, можливо, кольорів. Ми об'єднали два контрастних кольори – темний і світлий. Ця тема була продовжена скрізь у кухні – в текстилі, в підлозі, в стінах, в самих меблях кухонних. Тобто абсолютно скрізь у нас йде поєднання двох кольорів – темного і світлого. Завдяки чому, я думаю, атмосфера така більш жвава вийшла. Ну, зіграли на контрасті. Ну і також, я думаю, не забула про кольорові акценти. Кольорові акценти у нас, звичайно, є ось ця причудова фотошпалера. От у задньому плані. Можливо, хтось каже, що вона вибивається звідси, але мені вона от надає наснагу. Якісь яскраві тіточки доповнення, і кухня починає грати новими відтінками. А чи надасть ця кухня наснаги нашій героїні, дізнаємося зовсім скоро, адже невдовзі вона сюди повернеться. Тобі, Іра, дякую за виконану роботу і думаю, ми ще побачимось. Дякую вам, а я надіюся, що ця кухня дуже сподобається нашій героїні. Вип'ємо за це. Наша героїня вже знаходиться за цими дверима, тому прямо зараз ми дізнаємося, як вона оцінить свою нову кухню. Заходьте. Так, мені страшно, можна я закрою глаза? Можете закривати, але тепер відкривайте і кажіть. Боже, вона стала більше. Це неправда.
Так, як ви помітили, ми забрали цю перегородку, де у вас була така не зовсім, можливо, потрібна кладовка. Да, взагалі не потрібна була. Тому у вас є місце для холодильника, ага. У вас є так само мийка, для мийки додаткове місце, ну і відповідно шафок багато нових в цьому куті помістилося. Боже, як багато місця. Да, хорошо, умивальник не зовсім в углу, дуже удобно буде. Ну, як бачите, також у вас досить розширилася корисна робоча зона самої кухні. Конечно. Зона приготування. Так, можна робити салат і м'ясо. І при цьому воно не перетинатиметься одне з одним. Да. Можете зразу глянути, які у вас тут шафки є і ага. Функції має ця кухня. Бачите, дорого. Ой, взагалі не подумала, що можна щось класти туди. Все сюди войдет. Також ми передбачили для вас місце для посудомийної машини. Я надіюсь, що в подальшому вона тут все-таки буде стояти, ну а поки що ця шторка закриває отвір. Якщо говорити про саму плиту, то як ви помітили, вона у вас комбінована електрична разом з газовою, раптом пропаде газ або світло, можна точно. Альтернативу мати. Ну і також, як бачите, у вас така духовка сучасна, але з іншого боку вона відповідає такому трошки класичним ноткам цього інтер'єру. І буде запах. Надіємося. Клас! Ну тепер давайте перейдемо далі і оцінимо вашу їдальню. Можете собі навіть присісти. Так, хорошо. Як удобно. Хорошо, удобно очі. Як ви вже, мабуть, помітили за спиною у вас такі фотошпалери, на яких зображені виноградники. Я думаю, вони трошки свіжості додадуть цьому такому начебто класичному інтер'єру. А взиму будуть согрівати. Так. Ну і також живі квіти, я думаю, теж будуть доповнювати постійну атмосферу. І я сподіваюся, що в вашому інтер'єрі завжди на столі будуть живі квіти. Звісно, обов'язково. Мені дуже подобалася ще от люстра, така в стилі, не знаю, як навіть сказати. Це вітражна люстра, зроблена по технології Тіфані. Отлично, мені дуже подобається. Хорошо сочетається в цьому стилі. Ну і також, як ви помітили, посуда гарно підібрана, і я сподіваюся, що вона гарно впишеться в ваш інтер'єр і буде давати таку теплоту, адже це все-таки натуральна глина. Домашній уют такий. Зразу хочеться випити молочка. Ну а як ми вже знаходимося біля вікна, як вам взагалі оформлення його і ці штори? Дуже подобається. Я так розумію, що це таке натуральне, так? Да? Так, ну тут я так розумію теж, що наш дизайнер по максимуму намагався надати натуральних матеріалів в цей інтер'єр. Тому у вас вийшли навіть гардини з такого льону. Точно. Одна штора шоколадного кольору, а одна такого ванільного. Хорошо, і мені подобається, що вони якось не однаково, да, от присобрані. Так, воно якось одно даже робить шире. Асиметрія є, так, вірно. Ну, якщо ви в кухні любите проводити час, також переглядаючи, можливо, улюблені телеканали. Да. Тобто у вас можливість для телевізора теж передбачена. Адже у вас на цій стіні виведені спеціальні розетки, там є телевізійні кабель, тому якщо захочете, можете собі тут в куточку навіть розмістити на великий екран. Да, дуже люблю, коли шум якийсь на кухні стоїть, такий відвлекаючий. Ну і ми для вас ще пам'ятаємо, що у нас є деякі подарунки від наших спонсорів, тому я прямо зараз вам їх вручу. Хорошо, я жду. Так, журнал «Уютна квартира» дарує вам свої випуски. Ой, журналів, щоб ви найсвіжіші, щоб ви могли знайомитися з тенденціями дизайну і якісь елементи такого домашнього затишку вносити в свій інтер'єр. Спасибо большое. Ой, ну я потім не буду відвлекатися. Ну і якщо все-таки будете вішати телевізор сюди, я думаю, інструмент від компанії Proton вам також знадобиться. Я думаю, муша врадується. Я думаю, це якраз для чоловіка вашого. Спасибо огромное вам. Ну що ж, в принципі, так завжди. Коли ми тільки завершимо ремонт, замість того, щоб відпочити і сповна насолодитися зробленою роботою, ми мусимо рухатися на наступні об'єкти, щоб вже рівно через тиждень потішити вас новим перетворенням. Тому не забудьте оцінити нашу роботу наступної неділі. З вами була програма «Ремонт Плюс» і я, Левко Давидюк. Побачимось! В ремонтній справі збитків не буває.
просто гроші перетворюються на красиві та зручні предмети інтер'єру. Втім, решту все ж таки підрахуємо. В інтер'єр, звісно, я добавлю досточки, какие-то картинки, фотографии, может быть, семейные. Ну, тоже в таком стиле, в рамочках. Что-то в цвете коричневом, наверное, добавлю. И еще хочу сказать огромное спасибо Ирине, что сделала такой чудесный дизайн, убрала эту ненужную кладовку, которая занимала просто столько места, там был вот такой вот хлам. Сейчас намного больше места, и застекленный балкон – это вообще просто мечта всей моей жизни. Большая зона, где можно готовить, зона большая, где можно встречать гостей. Хорошая вытяжка, которая не будет мешать запахи еды. Наступної неділі Ремонт Плюс поділиться новими ідеями щодо створення модних інтерв'ю.